Єлизаветі нещодавно виповнилось 16. Дівчина – одна з перших, хто подав документи на отримання паспорта європейського зразка. Буде виглядати якось більш по-європейському, по-новішому, ніж проста книжечка. Серед необхідних паперів – свідоцтво про народження дитини має бути, оригінал, копія і паспорта обох батьків. Оригінали, копії. За наявності обох батьків. Якщо немає, то того, копія того документу, з ким є зареєстрована дитина. Оригінали, копія. Фото для пластикового документа роблять безпосередньо в міграційній службі. Там же особа ставить електронний підпис. Заповнення анкети займає не більше 10 хвилин. Процедура доволі зручна, як ми бачимо. У нас є обладнання, у нас є спеціалісти, які відповідають за прийом цих громадян. Тобто людина приходить, фотографується, заводиться його дані у вигляді анкети і вже далі йде на розгляд. У столицю саме там будуть виготовляти ID-картку. Ця процедура займає 30 календарних днів і безкоштовна для громадян, які вперше отримують внутрішній паспорт нового зразка. На пластиковій картці друкуватимуть фото, прізвище, ім'я, стать, дату та місце народження. Також електронний чіп міститиме інформацію про сімейний стан та місце прописки. Проте терміналів для щитування такої інформації у держустановах немає. Встановлювати їх планують протягом кількох років, а поки що в додаток до пластикової картки знову папери. Наразі про виготовлення такої карти ми ще громадянам видаємо довідку про місце реєстрації. Тобто до цієї карти в нього ще буде довідка. Тому куди би він не звернувся, йому все рівно буде зручно. Замінити ж теперішній паперовий паспорт громадянина України на документ нового зразка можна буде уже з наступного місяця. Однак за це нововведення доведеться платити. Якщо ми говоримо, що це буде не вперше, тобто людина звертається за обміном, так, в людини сталася втрата, звичайно, там буде сплачуватися держмита і вартість бланка. Наразі ця сума уточнюється. Тільки прийметься законопроект, вже буде тоді в нас вказана вартість. Міграційники кажуть, необхідне обладнання для оформлення внутрішніх пластикових паспортів є уже у 10 територіальних підрозділах області. І обіцяють, проблем із оформленням документів не буде. Це Кам'янець-Подільський міський відділ, Кам'янець-Подільський районний сектор, Цар'єр-Малинецький районний сектор, Хмельницький міський відділ, Староконстантинівський районний сектор, Шепетівський міський відділ. Ось це Красилівський, Летичівський, Полонський та Славутський, а також районні сектори. І наразі Нетішинський міський сектор також включиться до цього списку. Наразі уточнюється з ним питання на доопрацювання. Надія Драганчук, Юрій Чорний для інформаційного випуску.